Ваша фракція не голосувала сьогодні за те, щоб визнати ті події, які були 20 березня, засудити їх, так? Ви не голосували? Роз'ясніть позицію вашої фракції. І чи ви почули сьогодні від силовиків, власне, якоїсь конкретики? Вам вистачило її сьогодні? Ну, дивіться, я особисто не тільки приймав участь, тому що вважаю, що висловлювання своєї позиції також і на вулиці громадянами – це їх право і це прояв демократії в державі, тут нічого такого немає. Я особисто не тільки приймав участь, а також і організовував багато акцій протесту. І хочу вам сказати, що знаю дії іноді силовиків. В 16-му році в офісі «Батьківщини» вилучили тушонку, там згущенку, ще щось. Ми там судились десь 4 роки, потім повернули. Але ж, добре, що не сказали, що гранати, гранатомети, зброю. Ні, не казала, так і сказала, що вилучили тушонку, тому що ми там намагались Майдан новий робити, щоб годувати мітингувальників, і це заборонено. Тому я знаю точно, що у силовиків достатньо ресурсу і можливості для того, щоб запобігати подібним ситуаціям. І більш того, я також бачив, що іноді з'являються деякі люди, агресивно налаштовані, і вони пробують використовувати мірні мітинги. Провокатори. Мірні провокатори, так. Але ж питання в організаторів, щоб не допустити до цього, і питання силовиків, які повідомляються заздалегідь. Ми завжди ж повинні, всі, хто хоче організувати якусь акцію протестну, повинні повідомити про де ми будемо збиратися, з якого приводу і таке інше. Тому інформація силовиків завжди є, і тут обидві сторони повинні забезпечити безпеку для людей, які зібрались для того, щоб висловити свою позицію, і також безпеку для всіх оточуючих громадян. Тут питання в чому? Я не вважаю, що парламент повинен був збиратися з цього приводу. В нас є дуже багато питань. В нас сьогодні питань, вибачте, пандемії. І вони не вирішуються. Я кожен день фактично на Київщині кудись відвідую якісь медичні заклади, установи, і я бачу, що питання проіграно повністю програми популяризації вакцинації. Сьогодні було про 8 тисяч фопівцям, сьогодні ще було про Донбас. Це дуже добре. Я повністю погоджую, що в нас є низка питань економічних, екологічних, питань пандемії, які потребують того, щоб збирався парламент. Але ж питання, що там хтось щось прийшов, помалював, не помалював. Я повністю впевнений в тому, що це питання силовиків. Якщо там було щось поламано, чи щось, якісь гроші, певне, треба витратити на те, щоб поновити фасад, чи ще щось, ну, треба розбиратися, хто це зробив, хто буде нести відповідальність. Є міліція, є прокуратура, є суд. Вони повинні цим збиратися. Ви не голосували, ви не вважаєте, що ваша політична сила дещо усунулася взагалі від цього процесу політичного? Ну, от від цієї акції, тобто ви взагалі так нейтрально ставитеся, як Нестерненка, до питання судової системи, яка була визнана? Порівняно з тим, що відбувається сьогодні, да? Тобто я не вважаю, що це дуже важливий такий момент, на який повинен реагувати цілий парламент. Якщо б вже закінчилось слідство, якщо б треба було б щось надалі законодавче врегулювати, і про це б сказали силовики з одного боку, політичні сили з іншого боку, я впевнений, що треба було б збиратись і приймати якийсь закон про те, як повинні відбуватися там протестні заходи чи ще щось. А сьогодні було, що ой, поламали фасад на Банковій. Ну, можливо. Не поламали, так. А помалювали. Помалювали. Можливо. Відбувається так іноді. Ви знаєте, коли з шабениці до суддів приходять, да, і щось там палять, це нормально. А коли до президента прийшли, це погано. Ну, почула, тут...